Декорування текстильних виробів – тепер це просто і доступно. Представляємо вам комплект обладнання для ДТФ-друку Compact DTF300+. Рулонний принтер шириною друку до 33 см забезпечує стабільно високу якість зображення і швидкість друку до 3 метрів квадратних за годину. Сушка-шейкер автоматично наносить порошковий клей, плавить його та намотує готову плівку в рулон. В комплекті з обладнанням є набір усіх витратних матеріалів – засоби для обслуговування та запчастини, а також ліцензія на зручний RIB Flexi Print 19. Доступний, компактний і продуктивний комплект для ДТФ-друку стане незамінним помічником для будь-якого друкуючого цеху або виробництва. Compact DTF 300+ – це надійне промислове обладнання для вашого бізнесу.